Авто Айкула, команди, яким є що доводити, команди, які дуже хочуть трошки виправити турнірне становище, що стосується Айкули, це безумовно, щоб бути попереду. З цього епізоду не вийшло, Горошко вривається на випередження, зараз грають у нас айківці. Горошко, класно видає Горошко! Добивання! Добивання обіну! Кузь забиває! Кузь, капітан команди. Кула відключається. Хороший підок був. Подав лише для вболівальників. Когут, падіння! Падіння зараз. Олександр, право, Горошко, є 1-1. 1-1, Ламберта, повільний рахунок, Стецейко забиває. Стецейко, перекинь, так, Айку, далі проводимося. Гусь пробиває, там Соляник, самі 1-1 зараз виходить. Горошко проти Мірзаєва, не забиває. Ось кого тому Вераса пушкують. Не знаю. Кого простріл! Гол там рикошет. Прикрий дуже рикошет, звичайно, жити. Але такої віддати не можна. Юрки на Горошко. Горошко! Бада! 17-й номер. Горошко забиваємо. Так, Горошко. Другий свій такий вихід. Назад. Юрки. Стецейко перед воротами. Пермякового, думаю, сьогодні немає, дивіться. В складі він був перший матч. Зараз немає і забиває! У нас автомобілісти. Забивайте автомобіліст! Марунчак Данил. Марунчак Данил. Марунчак. Передача пробиває, не влучає. Стецейко м'яча зупиняє. Поруч Горошко і все, друзі. Такий мови. Втрачає він зараз м'яча. Не піднімається Марунчак. Пробиває на місці Мірзаєв. Всі емоції. Забиває Суля. Забиває Соляник 3-3. Кут на силу просто пише. Прямо тобі комусь стандарт. Когут. Когут пробиває пушка. За спину, за плече. Просто. Просто перекладена. Прокапка в нас Іванка. Який мені час зупинив. Прибрав, Якимов. Когут, Якимов! Кушкар, просто, він пробачить. Пробиває, він не знає, в руки забирає. Календар, сьогодні день лева. Це дуже-дуже серйозно. Прошу. Кусо. Пробиває. Кусь. Кусь обігрується з Когутом зараз. Когут. Він може на силу підстрілити. Пробиває! Когут. Падіння. І що? Пенальт. Когут. Пушкаря. Когут. Пробиває пушка. Ще добиває. Зовсім вдало від Когута. Але в той же час і пушка. І забивають у нас автомобілісти. Передача від Юрківа. Замикає Марунчак.
щось немає, то зробив. Ух, на Солянника. Солянник! 4-4, і там скоро одразу травмувався Солянник, тримається він за коліно. Дуже неприємний епізод. Я знову хороший, на цей раз на Старика. Кусь прокидає, Кусь ще і забиває. Який м'яч забиває зараз Микола. Кусь не більше. Просто як він там. Рожко. Рожко пробиває. І як же ж там не забивають зараз автоматуються вибивати. Просто на силу, на Коута, класно, Коут зупиняє. Айкула. Це перемога команди Айкула. І зараз сподіваюся, що поспілкуємося ми з Максимом.